По-перше, освітній процес ми намагаємося організувати в рамках якісного. Не просто, щоб для галочки, а для того, щоб дійсно наші учні отримали якісне освітню підготовку. Тому що війна зараз іде на теренах України і дуже важко зорганізувати так, як нам би хотілося. Але при тих обставинах і тих ситуаціях, які ми сьогодні перманентних перебуваємо, ми намагаємося, щоб учнів переключити від того лиха, від того жаху, від того страху, від емоційних таких переживань, нервових і психічних, на діяльність, яка зможе трошечки зм'якшити оцей їх емоційний дискомфорт і перейти у сферу освітнього простору. Тому на сьогодні вже відновили і відновлюють освітній процес за технологіями дистанційного навчання. Мукачево-Мукачівська територіальна громада – це 32 школи, 5-11 класи на технологіях дистанційного навчання. Завтра вони пробують початкову ланку. І це дуже правильно, тому що діти повинні бути задіяні і має бути відволікання від основного такого акценту, який сьогодні в пресі, в засобах масової інформації, на вулицях, вдома і так далі, постійно тільки акцентується на одному контексті. Так, тому в цьому сенсі я вважаю, що правильне є рішення і рекомендації Міністерства освіти, щоб ми переходили на освітній процес. Ті освітні заклади, які приймають переселенців, вони поки що не можуть організувати навіть за технологіями дистанційного навчання, але наступний тиждень ми вважаємо, що зможемо більше шкіл залучити до освітнього процесу. Найбільше ми хвилюємося за учнів 9-х і 11-х класів, особливо 11-й клас, тому намагаємося, щоб в них цей процес відновився і вони успішно, успішно в рамках тієї успішності, так, яка можливо і за потреби ми можемо створити, вони закінчили 11 клас і вступили до тих закладів вищої освіти, яких інтерес у них був. Що стосується закладів дошкільної освіти, то звісно, що ми притримуємося рекомендації Міністерства освіти про те, що поки що не розпочинати діяльність у цих закладах. І це є правильно, тому що це маленькі дітки. З керівниками управління освіти місцевих органів ми провели наради. Вони проводять інструктажі із керівниками закладів освіти, вчителями, вчителі з учнями, так, покроково, що має бути і як має діяти учень, вчитель в ситуації, якщо буде небезпека. Тому вони інструктовані навіть до початку, ще як стала наразі, як сталася війна, так і зараз, тим більше, як ми починаємо дистанційне навчання. То перш за все, тому що ми маємо дбати про здоров'я дитини, про безпечність дитини і про те, щоб учні не пережили такі стресові ситуації і дії непередбачувані, які можуть загрожувати їхньому житті. Тому що батьки можуть бути на роботі, дитина може бути вдома, дистанційно займатися, може бути повітряна тривога в будь-яку хвилину, і щоб вона знала, як діяти. В цьому сенсі хороший досвід має і Мукачево, і проводять інші територіальні громади, ті, які поступово будуть входити в освітні процес. Тому ми ще раз звертаємося до всіх керівників закладів освіти, що вони повинні дбати про збереження життя дітей, життя вчителів, які організовують освітній процес. І знати, де і як їм діяти в ситуаціях екстремального нестандартного вирішення. Сьогодні Мукачівщина розпочала, Солотвинська ОТГ розпочала вчора, Кам'янська вчора і Нересницька ОТГ, територіальна громада, вчора. Так що в нас вже кілька закладів, це понад 58 закладів, практично працює за технологіями дистанційного навчання. Поступово ми будемо вводити і інші заклади в залежності від конкретної ситуації. Тобто на місцях голови територіальних громад, керівники закладів освіти приймають рішення. Тому що ми можемо знати, що в Мукачеві така ситуація, в Ужгороді може ускладнена бути, або навпаки, про кількість переселенців і, власне кажучи, саму організацію освітнього процесу. Тому що чи всі на місцях вчителі, які можуть забезпечити якісне
навчання учнів. Так. Як працює покриття? Порушення, не порушено воно, наскільки воно активне, так? І скільки учнів є, тому що ми зараз моніторимо кількість учнів в кожній школі, в кожному класі, чи вони на місцях, чи вони виїхали з батьками, тому що кожен в цій ситуації такого стресового стану може залишити і поїхати, і це їхнє право. Тому що це військовий стан. Кожен зберігає свою сім'ю, свою родину, своїх дітей і так далі. Тому ми моніторимо ці дані, маємо певні вже результати, ми їх обговоримо на цьому тижні, приймаємо рішення щодо інших організацій освітнього процесу в інших територіальних громадах. Ми можемо рекомендувати їх і ту, яка є всеукраїнська, і може бути регіональна, і може бути місцева. Тобто сам заклад приймає рішення, за якою вони працюють. Так, власне кажучи, ми продовжуємо навчальний освітній процес за тією програмою, якою вони йшли в 5, 6, 7 і так далі класи. Так, звісно, що вони можуть брати і ті програми для того, щоб підсилити освітній процес і надати йому якіснішої результативності. Звісно, що це треба організовувати, тому що це має дати заявку хто один із батьків, що вони мають потребу в тому, щоб учні, їхні діти, вірніше, навчалися в наших школах. Зараз ми скерували такий лист на територіальні громади, на керівників управлінь, для того, щоб вони вивчили ці потреби. І, звісно, що ми підключаємо цих учнів. Форма може бути різна. Це може бути індивідуальне навчання, це може бути навчання, яке сімейне, так, за можливості, і це може бути навчання, яке учні підключаються до нашої дистанційної форми навчання. Тобто до кінця тижня ми будемо знати, яка в нас ситуація з переселенцями, особами, які тимчасово перебувають на території Закарпаття, і ті, які мають потребу за, звичайно, згодою когось. Одного з батьків. Ті, які виїхали за кордон. От ми зараз працюємо над цим питанням. Скільки в нас учнів зараз перебуває за кордоном? Це дуже складно, але ми намагаємося з'ясувати через консульство, через посольство, які нам допомагають. До речі, вчора звернулися до нас консульство Словаччини, і ми вже зараз працюємо над підготовкою підручників, художньої літератури, підбором, для того, щоб ми надіслали туди, щоб учні наші могли хоча б, для наших учнів могли б хоча б організувати цей процес. З Угорщиною ми мали зараз зв'язок про те, що як бути тим учням, як вони можуть отримати атестат, так, для того, щоб, оскільки вони вже є там. Так, тому ми зараз відпрацьовуємо ці механізми, про них я повідомлю пізніше, як буде в мене більш така чітке скерування від голови обласної військової адміністрації. Тому що всі ці питання про початок освітнього процесу, відновлення його, навчання переселенців, ми погоджуємо із головою обласної військової адміністрації, яка сьогодні вправі відповідати і несе відповідальність за тих, хто в нас є, перебуває на Закарпатті. Ви знаєте про те, що міністр дав скерування відмінити ЗНО і відмінити ДПА. І це правильне рішення, тому що ми вже 2 роки перманентно перебувають наші учні. Зараз Міністерство освіти, ми постійно на зв'язку, доповідаємо Міністерству освіти, яка в нас ситуація. І, власне кажучи, цей аспект Міністерство освіти проговорює, і вони вирішують. І буквально цими днями ми отримаємо певний результат і скерування, як бути для учнів 11 класу щодо вступної кампанії. Міністерство дасть скерування щодо вступної кампанії. Буквально на цьому тижні ми давали пропозиції. Я не буду їх озвучувати, тому що вони є в процесі такого перманентного опрацювання. І як Міністерство прийме рішення, так, то ми отримаємо певне скерування, і тоді будемо вже керуватися цим скеруванням відносно того, як організувати вступну кампанію, щоб наші учні були задіяні у цьому процесі. Щоб кожна бажаюча дитина вступити в український вишій, дійсно знайшла своє місце за інтересами, за здатностями, які в неї, і за професійним спрямуванням.
Наші виші зараз не є 100% заповнені. І навпаки, це буде великий приріст для, наприклад, національного університету. Вони мають всі спеціальності акредитовані, і в них двері відкриті для того, щоб прийняти ту кількість абітурієнтів, на яку вони розраховують для всіх спеціальностей. Я не думаю, що в цьому буде велика проблема. У нас є вуз. Тим більше, що вже розпочне навіть функціонування Харківський університет народного господарства навіть у нас. Ми надали їм можливість для того, щоб вони могли тут організувати освітній процес. Тобто для наших закарпатських учнів, випускників 11 класу, можливості будуть великі. І не тільки для наших, але й для тих, які переміщені особи, тобто переселенці, вони так само можуть віднайти себе тут у наших, у нас в Закарпатті. 5 професійно-технічних закладів вже розпочали своє навчання дистанційно. Так? Ну, а вищі заклади, вони з понеділка, наприклад, дистанційно працюють. Тому що це студенти, це вже молодь доросла. Нас більше турбує питання учнів початкової ланки і учнів з середньої і старшої ланки. Це нас більше турбує, як організувати, тому що свідомість дітей, особливо початкового класу, ще не підготовлена до таких моментів, з якими сьогодні вони зіткнулися. Ми вивчаємо ресурси, які в нас є, які ми можемо залучити для того, щоб всім надати можливості. Зараз ми вивчаємо питання ресурсів. Де, в якій територіальній громаді є незадіяна школа, є школа, яка не наповнена, так? Є школа, якої є місце. Тому ми будемо за місцем переселенців, де вони зараз проживають, тобто тимчасово проживають, надавати їм можливості уже проживання там, навчання учнів, відвідування закладу дошкільної освіти, якщо такі дітки є, але за потреби і за згодою одного із членів родини. За потреби. І ми вивчаємо протягом цього тижня, ми вивчаємо ці потреби. Хто залишається на постійно тут, хто має намір поїхати за кордон, хто має намір повертатися за кордон. Ми зараз це все моніторимо. Тобто цей тиждень ми повністю присвячуємо цим питанням. Що відбувається у нас на Закарпатті? Скільки таких є дітей? Скільки є потреби у таких батьків, щоб далі діти вчилися? Тому ми зараз це вже зараз наше питання. По мірі того, як вони поступають, ми їх надаємо можливість влаштуватися, і одночасно ми вивчаємо і моніторимо це питання. Психологічно ніхто не підготовлений. Тому ми зараз організовуємо поступово освітній процес, щоб дітей вводити і відволікати від тих негативів, які вони пережили, які вони переживають. Тому що свідомість отримала, так, страх. Але зараз можуть бути певні відлуння того, що дитина пережила, щоб переключити її на інший вид діяльності і створити їй такі умови, в яких вона могла би поступово забувати про те, що відбувалося з нею. Тому що психіка дуже ніжна, психіка дуже пластична у дітей. І тому наше завдання зараз, і ми просимо психологів працювати із учнями, працювати з батьками, щоб емоційні ці проблеми не занурювалися в їхній психіці, не заглиблювалися настільки складно, щоб потім давали певні знаки і певні негативні результати. Тому правильне десь є рішення Міністерства освіти про те, щоб дистанційно розпочати, але дистанційно розпочати навчання за умови, щоб провести повністю інструктажські з учнями, як бути в тій чи іншій ситуації, як діяти, щоб ця готовність до збереження життя була первинною в дитини. І вчителі так само мають постійно з того починати. Що наразі, якщо таке є, значить, які дії мають бути, скерування, яке має бути у дітей, батьків і так далі. І ці місця мають бути підготовлені для того, щоб дитина могла укритися в цих ситуаціях. Звісно, що школи в нас багато, шкіл є не заповнена. Мова не йде про Ужгород, мова не йде про Мукачево, мова не йде про Хуст. Але ці віддалені, так, віддалені селища і селища міського типу, так, вони повністю на 100% не забезпечені.